У Шості соціальна працівниця підозрюється у вбивстві літньої жінки. Тіло самотньої бабусі з чисельними травмами знайшли сусіди. Почали хвилюватися, бо давно її не бачили. Скориставшись запасним комплектом ключів від квартири старенької, сусіди зайшли перевірити, чи все гаразд. Вони ж і викликали поліцію. Я, звісно, не чекала такого. Вот. Я думала, що у неї інсульт чи щось ж. Була велика лужа крові у неї ж отак. І на кріслі, де вона лицом лежала вниз, теж була велика лужа крові. Слідчі встановили, жінка померла не своєю смертю. В ході проведення судмедекспертизи було встановлено, що жінка вмерла від отримання тілесних повреждень. Підозрюваною у злочині виявилась 40-річна працівниця місцевої служби соцобслуговування. За інформацією поліції, того дня жінка прийшла до пенсіонерки та попросила грошей. Коли та їх не дала, схопила металеву палицю і вдарила бабусю по голові. Чому ви це зробили? Тому що Надіжда Петровна мене оскорбляла. Ну, я нанесла перший удар, а коли вона хотіла в міліцію, я просто іспугалась міліції. Зараз ви розкаєтесь в цьому? Дуже. У центрі соціального обслуговування підозрювана працює з 2002 року. Характеризується вона тільки з положительної сторони. Вона комунікабельна. З нашими підопічними вона могла знаходити спільний язик. Вона как бы, така контактна. У поліції дії жінки кваліфікували як умисне вбивство і відкрили кримінальне провадження. Місцева прокуратура звернулася з клопотанням до суду обрати запобіжний захід тримання під вартою. Натомість суд схилився до домашнього арешту. Прокуратура з їх рішенням не погодилася. На сьогодні внесено апеляційну скаргу для того, щоб змінити запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою. Якщо провину жінки доведуть, за скоєне їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Анна Книж за матеріалами Нацполіції Сумщини.